ви сьогодні дуже ошатні. Як правило, ви в спортивному. Як правило, на премії ви в костюмах. Ну, щоб це не виглядало похованням української музики, ми одягнулися в святкові костюми. Днями вийшов новий кліп гурту «Мозги» на пісню «Digitalization». Музою, натхненням та співавтором пісні став мер Києва Віталій Кличко і його промова на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Ми talking about digitalization. Чи був зворотній зв'язок від мера Києва? Чи телефонував Віталій Кличко вже тобі, Олексію? Я ще чекаю, Віталій, я чекаю і шукаю тебе. Віталік, говори більше, роби, що хочеш, ми з тебе будемо робити мистецтво. Дякуємо, ти був у мистецтві, коли займався боксом, тепер у мерії, а зараз у музиці. Кличко, молодець! Все ж таки, ну, будемо чесні, це глузування над тим, що мер Києва не завжди може висловити свою думку одразу. А якщо і може, то не завжди так би, як йому хотілося. Ти знаєш, це було б глузування, якби ми взяли і посміялися над цим. А коли його фраза стала музичним твором і стала частиною музичного твора, то це, я думаю, що ми просто зробили безкоштовну рекламу самому Віталію. Тому що, що би не відбувалося, він не зупиняється. Як би він не він все ж таки digitalization. На його тексти можна чи не щотижня писати нових пісень у стилі «Міс втомився». Ну і багато всього в його виконанні виходить щотижня. Ми Віталіка запрошуємо прийти до нас до студії і прямо в живому ефірі з нами записати пару пісень, тому що він дуже талановита людина. Чого вартує його виступ з гітарою на німецькому телебаченні? Махнатий шмель на душистий хмель, це плясєрая в камиші. А, він же талановита людина. Я з ним бачився нещодавно, і він мені сказав: «Потап, ти знаєш, я пам'ятаю тисячі віршів, а нам такі люди дуже знадобляться, тому що ми забуваємо тексти завжди».